Мобілізаційна підготовка військових триває. Так, протягом минулого року військовими комісаріатами Закарпатської області призвано на навчальні збори понад 1200 резервістів. З них 106 офіцери та 22 військових частин Збройних сил України. Закарпатці прийняли участь в навчальних зборах у більше 22 військових частинах Збройних сил України. Взагалі, нам вдалося підготувати на навчальних зборах в 2017 році близько 200 військовозобов'язаних, які ввійшли до складу оперативної резерви першої черги, і близько 1000 чоловік наших краян зараховані до оперативного резерву другої черги. Збори проводилися в 30-денний та 10-денний термін. Військові розповідають, протягом 2018 року планують залучити до навчань громадян у більше як 37 військових частинах. Тобто військовозобов'язані області будуть залучатися на збори щомісяця. Однак комісар наголошує, нікого з учасників зборів направляти примусово на контракт не збираються. Ні в якому разі резервісти не залучаються на зборовій підготовці і після зборової підготовки в зону проведення антитерористичної операції. Якраз особливістю навчальних зборів є те, що збори проводяться тільки з тими частинами, які виведені в пункти постійної дислокації для відновлення боєздатності і накопичення свого потенціалу. Призов резервістів може бути здійснений тільки з оголошенням загальної мобілізації або за окремим рішенням президента України. Щодо строкової служби, то минулого року план закарпатські військові виконали на 100%. Чого не скажеш у питанні контрактної служби. Так, орієнтовне завдання на попередній рік у 950 чоловік виконано на 50%. Військові вже отримали план на рік теперішній. У першому кварталі орієнтовне завдання по відбору на контрактну службу 200 осіб. Юнаки чи громадяни України, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом, можуть звертатися в районні військові комісаріати, де вони отримують вичерпну інформацію щодо посад у військових частинах, щодо військових частин і не тільки на території області, а по всій Україні. Питання грошового забезпечення в останніх, за які я озвучу, це десантно-штурмові сили спеціальних операцій, вона збільшена вже з липня місяця. Якщо в всіх військових частинах від 7,5 тисяч, то в цих частинах мінімальна заробітна плата від 8 300 гривень. Ті, хто на передній лінії зіткнення, вони отримують грошову нагороду в розмірі 10 тисяч гривень. Також додаткові грошові винагороди отримують учасники АТО. Основні ж вимоги для кандидатів на контракт – середня освіта, належний стан здоров'я, відсутність судимості та бажання бути військовим. Ну а щодо сумної статистики, то, на жаль, у минулому році в ході бойових дій на сході країни загинуло 8 закарпатських військових Збройних сил України. А от загальна кількість військовослужбовців закарпатців, які загинули з початку АТО – 95. З них 84 – Збройні сили України, 6 – із добровольчих батальйонів та 5 – військовослужбовців прикордонної служби України.